Сьогодні у випуску. Оновлену вакцину проти штаму коронавірусу «Омікрон» отримала Кіровоградщина. Подарунки для онкохворих дітей зібрали в Кропивницькому. Їхні побажання дізналась місцева жителька і почала втілювати. Я хочу, щоб у мене були друзі, і війна закінчилася, і саме, щоб вояки не умирали. Кіровоградський театр «Ляльок» підготував прем'єру «Я – романтика». Режисер Анатолій Левченко, який виїхав з окупованого Маріуполя. Трагічна подія, як саме і життя Хвильового, бо він застрелився. Він був переконаним націонал-комуністом. І як це в ньому поєднулось, важко сказати, але саме він був автором гасла «Геть від Москви». Кіровоградщина отримала 1020 доз оновленої вакцини Pfizer від коронавірусу. Вона адаптована проти штаму Омікрон, сказала головна санітарна лікарка області Надія Оперчук. Ми знаємо, що в Україні циркулює 14 штамів Омікрону, і це все мутації від головного штаму. В нашій області зафіксовано 8 штамів підштамів Омікрону. Говорить, вакцина – це гуманітарна допомога, яку доставив в Україну дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ. Вона призначена для щеплень дорослих і дітей від 12 років, хто має 2 дози від COVID-19. За рекомендаціями Міністерства охорони здоров'я виділені пріоритетні групи, які повинні першочергово бути захищені від штамів Омікрону саме цією вакциною. Це люди поважного віку, віком понад 60 років, також доросле населення, яке віком до 60 років, але має тяжкі супутні захворювання, які люди лікуються з онкологією, які мають ослаблений імунітет, це вагітні жінки, це підлітки і медичні працівники. Вакцина шестидозна, показує фармацевтка Валентина Остапенко. У комплекті з вакциною є шприци та коробки для утилізації. Вакцина зберігається при температурному режимі плюс 2, плюс 8. У нас температурний режим 5,7. За даними головної санітарної лікарки області, на Кіровоградщині 53% людей мають одне щеплення від коронавірусу. У Кропивницькому вакциновані 73%. Підвищується захворюваність на COVID-19. Щотижнево на протязі 2 попередніх тижнів ми фіксували від 200 до 250 випадків, нових випадків лабораторно підтверджених коронавірусної хвороби на території нашої області. І, на жаль, на цьому тижні зафіксований один летальний випадок, коли від ускладнення COVID-19 померла 80-річна жінка з Петрівської територіальної громади. Тому щеплення є актуальним. Каже, вакцину розподілять між усіма пунктами профілактичних щеплень. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький. У Кропивницькому на далекосхідному кладовищі попрощалися з військовими Олексієм Мушинським і Володимиром Скирдою. Вони загинули в російсько-українській війні торік. Дитинство Олексія Мушинського минуло в Кропивницькому. Тут пройшов військову строкову службу. В Одесі закінчив школу прапорщиків, розповіла теща бійця Наталія. В Кіровограді працював в військовій частині на должності прапорщика. У 2014-му, коли розпочалось АТО, його призвали, але він в перших рядах пішов за покликом душі. Два рази він був поранений, серйозне поранення було в ногу. Каже, у 2017 році переніс важкі операції. Після реабілітації продовжив працювати в військовій частині. Спочатку повномасштабного вторгнення добровольцем знову пішов на фронт. Вони були на завданні, їх оточили російські загарбники. Вони требували стати на коліна. От. А він сказав, ні, я не стану. Я люблю Україну, служу Україні. Це побратими розказували, як уже приїхали з полону. Він успів це сказати, його застрелили. За обміном ми його отримали. Півтора роки чекали. За інформацією жінки, Олексій Мушинський загинув 6 квітня 2022 року біля селища Новотошківське Луганської області. Бійцеві було 46 років. Служив він раніше в морфлоті, а до 2022 року вів домашнє господарство. Добровольцем пішов захищати Україну. Він 27-го чи 26-го вже лютого пішов до воєнкомату добровольцем. Це була Донецька область, СМТ Пєскіт. Був на бойовому завданні, де отримав. Він був рік безвісти зниклої людини. Катерина Віткевич розповідає про свого дядька Володимира Скирду. Каже, він служив на посаді стрільця-санітара мотопіхотного відділення. Загинув 1 жовтня 2022 року.
Бійцеві було 52 роки. Поховали військових на Алеї Слави. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький. Це набираю цей, а тоді топлю. Де і як бере воду, показує жителька села Зоря Кропивницького району Марія Гринюк. У селі її немає півроку, тому, каже, збирає дощову воду або топить сніг. Бо господарство, крім господарства, ще й треба і себе, і туалет змити, і ще й стираю. Вставлю, газ включаю, тоді вода, тоді просіжую, бо може листочок паде або що. І тоді цей, чистішу стираю, а то курям, собаці треба варити. Так, а ту, що трактор привозить, то ми пользуємо, щоб зварити їсти. Говорить, питну воду привозять тричі на тиждень, та її не вистачає. Ірина Сипальова запаси води тримає в 5-літрових пляшках. Ось так ми ось з дітками миємося. Зливаємось так, унітаз не помиться нормально, по-людськи. Так само і в мисці і доводиться і прати. Ось набрана вода, дитина зуби чисте. А питну, звичайно, звісно, ми їздила, купляла, батьки привозили. На вулиці зібрались 18 жителів. Тема обговорення – коли відновлять водопостачання. На нас не обращають внимання. Скільки год, а ну підскажіть точно, скільки год у нас проблема з цією водою, скільки в нас поривів, скільки нам обіщали, що нам вже й проекти робили. Діляють колодці, викопують люди, щоб злити хоча б унітаз. Чого була проведена вода ще давним-давно? Тому що пользуватися водою, яка в скважинах, вона не придатна для приготування пічі, вживання. Водою село має забезпечувати Інгульська шахта. Без води 80 будинків, сказала жителька Вікторія Моспан. На шахту у нас надіж немає, бо вони навіть зарплати людям не виплачують. Нам ніхто не буде сюди робити. З 2007 року у нас париви по центральній каналі. Ми собирали, ходили у людей по 100 гривень, нанімали екскаватор з міста. Він приїжджав і хлопці самі робили. Чому в селі немає водопостачання, Первозванівська сільська рада надала Суспільному письмову відповідь. Цитую. Для забезпечення жителів села Зоря питною водою Первозванівською сільською радою розроблена проєктно-кошторисна документація на капітальний ремонт водопровідної мережі. Проєкт передали до філії державного підприємства «Укрдержекспертиза» для проведення експертизи проєкту. Проєктна документація включає роботи по заміні існуючої системи водопровідної мережі. На даний час відсутнє технічне рішення перепідключення мережі до діючого водогону іншого постачальника. Інгульська шахта, яка має забезпечувати село водою, є підрозділом державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат». Чому немає води, Суспільно отримало відповідь від директора підприємства Ігоря Бугайова. Цитую. Наразі потужностей водопостачання Інгульської шахти вистачає лише на власні потреби. Незважаючи на фінансові труднощі, державне підприємство «Схід ГЗК» винайшло гроші та за допомогою підрядної організації здійснило ремонт найбільш аварійної частини водогону довжиною майже 300 метрів. Вартість робіт – 799 тисяч гривень. Проєктним відділом підприємства розроблена проєктно-кошторисна документація щодо заміни ще 150 метрів труби. Триває робота щодо перепідключення об'єктів комплексу водопостачання Северинівського водозабору Інгульської шахти до системи централізованого водопостачання. Коли у селі відновлять водопостачання, керівник підприємства не відповів. Під час підготовки сюжету жителі села отримали інформацію, що шахта планує подачу води погодинно. Графік поки не визначений. Олена Жикалова, Олександр Касяненко, Суспільне новини, Кропивницький. Це Андрію і це Андрію. Тут, звичайно, 12 100 гривень. Це така сума, але я сподіваюся, що хоч щось можна вас обняти за цю справу. Дякую велике, що допомагаєте. Дякую. Збір подарунків для дітей, які борються з онкохворобою, організувала кропивничанка Ніна Бурдейна. Оголошення розмістила у соцмережі з проханнями, які отримала від дітей. Каже, відгукнулись люди з різних міст України та з-за кордону. Гроші, іграшки та солодощі надіслали з Києва, Миколаєва, Одеси, Кривого Рогу, Італії, Естонії та Франції. Діти замовляли по списку те, що вони хотіли, або ляльку, або машинку на пульту. Десь це онкохворі дітки. Каже, такими акціями підтримують не тільки дітей, а й їхніх батьків. До онка я долучилася декілька років. Колись моїй дитині поставили неправильний діагноз. І я прожила з цією думкою 2 тижні. Ну, і це ти потім розумієш, наскільки це тяжко і наскільки батькам тяжко, коли вони повинні підтримувати дитину, а у них немає просто своїх сил.
Гроші збирають на лікування 11-річного Андрія. Вже закрито практично 4 хіміотерапії дитині, онкохворій. І ще момент такий, що дитину почали лікувати, і вона добре реагує на це. Це якраз гроші на ці хіміотерапії. Є ще подарунки, які онкохворим діткам навіть купляли телефони, смарт-часи люди приносили. Ці 40 тисяч це передала моя знайома. Частину подарунків забирають з іншого магазину, власники якого долучились до акції. Замість подарунків у своїх листах діти просили миру для України. Зараз не йдуть одного стану. Я хочу, щоб у мене були друзі, і війна закінчилася, і саме, щоб вояки не умирали. Подарунки привезли в обласну дитячу лікарню. Давайте ще ляху до нас назад. Що робити? П'ятирічна Даніела 9 місяців лікується від лейкозу, розповідає її мама Ольга. Лікування дається важко, ну, ми йдемо вперед. 11-річний Андрій Буга в лікарні майже 2 роки та потребує хіміотерапії. Андрюшка, це тобі смачненько, щоб тобі було там трішки веселіше. Ще люди перераховували, і тут ще 40-20 тисячі. Я тут, а діти вдома плачуть, я тут плачу. Він вже просто устав, я устала, ну, ми боремося, ми не здаємося. У них є 2 ворога, у них є рак і їх ворог Росія. Фактично у них 2 боротьби. У нас є дітки, яких татусі боронять нашу Україну, діти тут лікуються. Ми встигаємо, ми збираємо. Каже, завдяки благодійникам всі ліки купують вчасно. Під час акції для онкохворих дітей зібрали 94 тисячі гривень. Ольга Склярук, Ірина Полулях, Олександр Касьяненко. Суспільне новини, Кропивницький. З далекого туману, з тихих озер, за гірної комуни шелестить шелест. У Кіровоградському обласному театрі «Ляльок» відбудеться прем'єра вистави «Я романтика» за одноіменною новелою українського поета, політичного діяча Миколи Хвильового до 130-річчя його народження. Вперше в ролі режисера Кропивницького театру виступив Анатолій Левченко, якому в липні цього року вдалося виїхати з родиною з окупованого Маріуполя. Я працював з 94-го року в Маріупольському драматичному театрі, режисером-постановником, потім недовгий час головним режисером. А в 20-му році наші шляхи розійшлися з державним театром. Я заснував свій перший недержавний театр Донеччини в Маріуполі, він називався «Terra Incognita». Потім, що, як у всіх, 22-й рік, 24 лютого, всю окупацію я прожив там. 20 травня мене забрали до Донецького слідчого ізолятора, і я провів майже 10 місяців там в полоні. У Кропивницький, розповідає режисер, потрапив за допомогою директора Кіровоградського театру «Ляльок». Разом працюють над відродженням вечірньої сцени театру. Колись в цьому театру був дуже гарний дорослий репертуар, тобто вечірня сцена так звана. «Я романтика» – це мона-вистава з важкою сюжетною лінією, каже режисер. Трагічна подія, як саме і життя Хвильового, бо він застрелився. Він був переконаним націонал-комуністом. І як це в ньому поєднулось, важко сказати, але саме він був автором гасла «Геть від Москви». Він думав, що можна поєднати комуністичну ідею з незалежністю української культури. От. Звичайно, це не вийшло, і він зрозумів, що за ним теж прийдуть. Актор Владлен Куркотило 2 роки працює в театрі. Він виконавець ролі в моновиставі. Найскладніше – це переступати через себе в деяких моментах, тому що я людина така дуже скромна, добра, а тут треба проявляти таку жорсткість, десь покричати, десь там гупнути, а це для мене не характерно. Це роль для досвідченого актора, але він дуже підходив за віком, тому що тут молода, дуже молода людина, наївна, романтична. Прем'єра вистави відбудеться 9 грудня о 16 годині. Вікторія Колосова, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький. Так, я чекіст. Але і людина. Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.